Число виявлених жертв урагану Меттью на Гаїті перевищило 800 людей і продовжує зростати, з тим як рятувальники дістаються до все нових віддалених прибережних міст, зруйнованих стихією. Руйнування на Гаїті викликають побоювання щодо можливого нового спалаху холери в регіоні. Через буревій запаси питної води забруднені. За даними ООН, на Гаїті потребують допомоги близько 350 тисяч людей. Зараз ураган рухається вздовж східного узбережжя США. Понад 2 мільйони людей уже евакуювали з прибережних районів. У штатах Флорида, Джорджія, Південна і Північна Кароліна оголошено режим надзвичайного стану. На Флориді закриваються школи, університети й урядові установи. Ураган залишив без світла понад 600 тисяч будинків у цьому штаті. Такого сильного урагану в регіоні не було з 2004 року.